Вітаю вас, шановні пані та панове, до вашої уваги знову футзал. Розпочався кілька секунд триває зірок з неба, яка є дебютантом екстраліги, але освоюється з кожним днем ця команда в екстралізі. До нового перемігла Халтика. Звісно, там зовсім інший був би розклад турніру таблиці. Але зараз гра триває і вже Валерій Чичикало відбиває на майданчику. Вона хороша, хто що, ні, немає голу. Але епізод був дуже ефектний. Передача Ланка на волі Сунду, яке посідає. Зараз хороший момент Михайла Валенюка. І Михайло відкриває руку. На паузі красиво так витримав паузу і забив Михайло Валенюк. Момент витрас. Що з м'яча? Титан зоряє. Сондак. Сондак ледве не відбрав. Хороший пас зараз на Михайло Валенюка і 2-0. Супер момент. Двохідів як підобний Валенюк. Валенюк прийняв на груди, розвернувся і вже 2-0. Привітаємо Михайла Валенюка. Пас такий непоганий був. Ой, хороший кидав. Хороша яка комбінація. Три ходи. Добре тримають м'яч Гарці Карнава. І хороший такий потужний удар від Михайла Валенюка. І не менше ефектний сейв від Валерія Чичик. Ефектно не грає, ефектно, ефективно. Ще один удар від Михайла Валенюка і без шансів. Для Валерія Чичикала дев'ятку удар. А Михайло Валенюк оформлює хет-трик. Пішла гра сьогодні Михайла Валенюка ось в цій першій четвірці. Напевно, зараз Сергій Піддумний думає, чого ж це Михайло Валенюка раніше в першій четвірці не використовував з його талантами. Слабше за гру кардинала. І зараз 3-1 вихід. Сергій Піддумний і Михайло Валенюк. Четвертий вже гол забиває. Ще зіткнення зараз дивлюся Михайла Валенюка з голкіпером. Ну звісно, що ненавмисно Михайло Валенюк зачепив Валерія Чичикала. Вибачається Валенюк. Чисто ігровий епізод. І розбив ніс. Я дивлюся, там кров тече з носу Валерія Чичикала. Зараз в кардиналі на майданчику. Ситник потужний удар, але влучає він. Супер. Зараз контратака рівнян. Кашуба сам проходить. І Сондак на добивання не влучаючи, але триває атака. І зараз кардинал контратака Дмитро Ситник. Хороший пас на Віталія Кашубу. Той не влучає. Розпочав з другої четвірки зараз кардинал. Ланко та Михайло Волянюк. Зараз Танський мчав. І зараз Михайло Волянюк корпусом прибрав суперника, той зараз на підлогу. Піддумний перехоплює м'яч і зараз проходить Сергій Піддумний один на один. Але голкіпер тут носа Валерія Чичикало. І тим часом Сергій Піддумний. Забиває гол Сергій Піддумний, так оголосив дуже суддя-інформатор, граючий, тренер, майстер спорту Сергій Піддумний. Забив п'ятий гол. Довго-довго тримали м'яч рівнян і зрештою вивели Сондака. І знову Сондак, але так, безумовно, зараз буде червона картка. Голкіперу за межами штрафного майданчика він зіграв рукою, тут без питань. Валенюк розганяється і не забиває. І Ланко теж не забиває. Кута і знову Валерій Чичикал на місці. Ой-ой-ой, який гол від Євгена Ланка. Це, ну, напевно, гол туру може претендувати цей гол. Титану варто було б гравцям Титану якось
завестися і щось спробувати. Васіч помиляється. Помиляється і 91-й шукає якісь там варіанти складу. Сергій Підулий хороший зараз удар від Віталія Танського. Помиляється Євген Ланко, дуже небезпечна помилка. І Гурко рятує. Віддав пас на Івана Гурка. Гурко що там, пробував повороток. Михайло Волянюк пробачає суперника, порожні ворота не влучає, а міг забити п'ятий гол. Ні, за одну десяту секунди, за одну десяту секунди до завершення матчу Іван Гурко таки пропускає гол. Дуже прикро, вже майже відіграв на нулі Іван Гурко. Це... Ну все, зараз буде свисток, все ж таки відзначився він, пробуває Ланком. Гра завершується, отож вітаємо Кардинал, він перемагає.